Окремо подяку хотів би висловити парламентській коаліції, які проголосували за закон про національну поліцію, і звернутися з тим, що нам необхідно завершити реформування правоохоронної системи. В рамках завершення реформування правоохоронної системи необхідно, перше, завершити реформування прокуратури, і друге, прийняти закон про Державне бюро розслідувань. Ми не зможемо забезпечити законність і правопорядок і реальну боротьбу з злочинністю, якщо не буде створене Державне бюро розслідувань, якщо не буде змінена підслідність, і якщо в цілому всі правоохоронні органи та органи зі спеціальним статусом, це Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, майбутнє ДБР, Національна поліція, не розмежують повноваження і не підвищать свою відповідальність в питаннях боротьби з злочинністю і корупцією.